Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну для 59-річного Миколи Бондаря розпочалася 5-та війна, у котрій чоловік бере участь. З квітня місяця чоловік на передовій у складі територіальної оборони. Проти нас воював спецназ, каже Микола Бондар. З 87 по 89 я служив в підрозділах Збройних сил Совєтського Союзу. І зараз, на жаль, під Богородицьким мені прийшлося зустрітися з тими, хто тоді служили теж зі мною разом. Розказують, що вони там голі, босі і не навчені нічому, то там десь до 100 тисяч доларів на кожному з них вдіто, тільки екіпіровки і снаряги. І вона не російського виробництва. Чинили спротив супротивнику, котрий перевищує чисельністю у 4 рази, розповідає Микола Бондар. Але при тому всьому, от, та сама тероборона, там 9 чоловік чинили спротив 40 піхотинцям, які мали певний рівень, набагато кращий рівень і великий досвід війни. В результаті у них є 200, у них є 300, скоріше всього. І в результаті вони потім не захотіли більше лізти на цю позицію. За словами Миколи, важкі бої були 9 травня біля села Богородицького, кордон Донецької і Харківських областей. Тоді виконував обов'язки командира взводу. Його вже немає, направду, як села. Його зруйнували москалі, до речі, разом з церквою. І люди, які там проживали ще недавно, ну, як правило, прихожани московського патріархата з промитими мозгами тепер оцінюють справжню руський мір. Там в мене є загиблий побратим, Тимець Микола. А в них десь підтверджених було 8 200-х. Проти нас у тому бою воювали виключно офіцери, каже Микола. Від полковника, щоб ви розуміли, самий молодший старший лейтенант, і це спецпризначенці, які гарно екіпіровані, гарно вишколені. Краснодарський спецназ. І в тому бою мені там пощастило кільканадцять разів. На самому початку, коли до нас підкралися і снайпера почали працювати, це фактично другий постріл, і в мене був 200-й. А далі 12 годин бою, у мене пробита була каска, кусок чуба лишилося в касці. Бог сказав, що я ще треба. За словами Миколи Бондаря, нині після кульового поранення в шию і контузії лікується в одному з медичних закладів області. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.